Нещодавно один із найяскравіших представників сучасного образотворчого мистецтва в Україні Іван Протів відкрив персональну виставку у Львові під назвою «Малярство графіка». Його робота – це світ багатогранних художніх образів, насичених духовністю, майстерністю та особливою авторською технікою. Ці різножанрові експонати відразу ж запали в душу відвідувачам. А чим саме, ми розповімо вам у нашому сюжеті. Скажу вам, що все ж таки є виставки, які при першому погляді здатні перехопити дух. І однією з таких є експозиція відомого українського та закордонного художника Івана Протєва, кожна картина якого приховує в собі високу професійність, неповторну фантазію та щиру любов до своєї справи. Я дуже люблю природу. От, знаєте, є люди, які бачать в тому якісь... бізнес, скажімо, коли дивляться на дерево, я бачу красу і хочу показати. Тобто листочок, квітку, там, гілку і так далі. От, мене все надихає і задумів ціле куча, тільки щоб час був їх виконати. Щодо природи, то й справді в око відразу впадають асоціативні картини з фантастичними деревами, які відображають різні пори року, звичні предмети та явища, але в такому вигляді, наче це окремий магічний світ, у який відразу ж хочеться зануритися. Дуже цікавою є робота під назвою «Чумацький шлях», в котрій художник вбачає сучасну українську історію. Мені Львів взагалі видається таке місто. Дуже сонне, таке історичне, бо коли я в якесь інше місто велике приїжджаю, чи в Київ, там, чи якесь там якісь швидко встають рано, бігають, та. А в нас все так набагато повільніше, так легко, от з кавою, от переважно на сніданок і так далі. От, в мене от така асоціація виникла, ну, легкі, такі от можна залізти там з кожного боку по тих. Драбинках там і так далі, щоб випити десь каву. Митець щиро зізнається, що не малює для когось, не ставить собі правил та меж, а творить лише за покликом серця. Зазвичай він висвітлює те, що його найбільше хвилює. Наприклад, у 80-х роках пан Іван згадував у своїх творах тему Чорнобиля, визвольної боротьби, стрілецьку добу. А ця ж виставка стала променем радості та свята. А потім поступово, коли все почало налагоджуватися з історії, з усім, мене почали турбувати більш такі буденні теми, от, які мене більше десь насолодою отримував. Більше це природа, жіночий портрет, зокрема. От, і дуже багато мене на ці теми і асоціативних робіт таких, і з натури дуже багато робіт. Зараз я цим не займаюся. Життя налагодиться, я в це вірю. І тому піднімаю таку тему якоїсь упадку, там, тяжкого життя і так далі. А навпаки, хочу показати людям щось прекрасне, щоб вони прийшли на виставку чи побачили роботу, і у них якісь приємні асоціації були. От, щоб вони з хорошим настроєм додому поверталися. От, а не занурюватися в проблеми знову, у ті будині, які на кожному кроці. Тема наступної зали дуже таємнича і називається вона «Карнавали народів світу». Оскільки художник багато подорожує, всі потрібні моменти він змальовує у свій блокнотик та добре закарбовує в пам'яті, щоб потім якнайточніше передати не лише місце та подію, але й враження та емоції. Ця серія розповідає про Венеційський карнавал, однак митець має мрію побачити та відродити інші відомі дійства. Я дуже мріяв в Латинську Америку поїхати. Там і бразильський карнавал, надзвичайно цікавий, своєрідний, він зовсім інший, ніж венеційський, інші емоції, там, от, інші костюми. Там, правда, менше таємничості, але тут є таємничість, от є щось загадкове таке, ліричне, фантастичне таке. Щось подібного з карнавалом мають картини жіночих портретів різних національностей. Напрочуд, образи неповторних дам змальовано до найтонших деталей. До того ж, саме ця серія є однією із найпопулярніших серед картинних покупців. В основному в цьому залі це українки. Я їх попробував намалювати
так своєрідно мене десь зацікавила тема етнічних костюмів українських різних регіонів. От, і я досліджував цю тему, досліджував костюм, досліджував орнаментику, гаму кольорову там і так далі. От, і представив тут Буковинка, тут лемківський, лемкиня, лемківський портрет, тут волинянка. От, ну, це на Івана Купала, такий чисто асоціативний портрет жіночий з віночком. От там гуцульський портрет, це, до речі, реальна жінка, яку я намалював портрет. Там Тернопільщина, от. Бачите, орнаментика вже зовсім інша, от, переважають чорні кольори десь. Ну і Бойкиня, Бойківчанка. Безперечно, усі картини вражають як технікою, так і зображеннями. Однак, мабуть, найкрасивішою та останньою темою цієї виставки стала українська природа, яка поєднала в собі і асоціативні зображення, і натуральні твори. Я народився на Івано-Франківщині. Це Долинський район, село Княжилука. От, ну це от колись пастушив, от і в мене такі от моменти запам'яталися. І то село десь на обрії, і з часом буває така якась ділянка чи поле, особливо в лісі, от, де ще не косили і так далі, і десь висілося багато, можливо, не так багато, як я намалював, але це моя емоція, от, і це мій спогад. Переважно це спогади. Можна було б назвати спогади мого дитинства. Виставка настільки масштабна, що все розказати просто неможливо. Однак у вас є чудова нагода відвідати експозицію та побачити усе це на власні очі. Бо повірте, там є на що подивитися і чим надихнутися. Ольга Юнко, Каріна Бойчук, Віталій Ільчишин, Львів Арт.